з 19 років, от по 26, ну, навіть з 18, скажімо, 8 років це наркоманії такої тотальної. Андрій приїхав лікуватися до Хмельницького з Одеси. Каже, спеціально змінив оточення, аби не було спокуси придбати заборонені препарати. Шлику розповідає, для наркозалежних дістати наркотики неважко. До прикладу, в Хмельницькому оголошення з продажу можна знайти на будь-якій вулиці. Сьогодні, аби знищити рекламу наркотики, влаштували спеціальну акцію. Об'єднавши зусилля з правоохоронними органами та муніципальною поліцією, активістами, які займаються допомогою залежним людям, ми об'єднали зусилля і цією акцією ми хочемо звернути увагу суспільства до глобальності цієї проблеми. Молодь найбільш схильна до вживання наркотиків, каже Сергій Галицький. Люди, які навіть ще навчаються у школі, 13-річні, 14-15-річні, люди саме тому, якби це лякає. Найбільше вуличної реклами на околицях міста, каже співорганізатор акції Віталій Кошкін. Зараз ми формуємо групу, робочу групу. Зараз ми формуємо робочу групу. Будемо займатися профілактикою в місті Хмельницькому. Це і в навчальних закладах, і замовлювати будемо далі. Тут потрібна допомога жителів міста, щоб це не було даремно. У Хмельницькому вуличної реклами з кожним роком стає більше. Діється інспектор сектору моніторингу Хмельницького відділку поліції Людмила Берестовська. Нам телефонують і мешканці, і прості перехожі, якщо бачать такі надписи, чи коли бачать цих порушників, які їх намалюють. Відповідальність передбачена адміністративним кодексом за статтею 152, це порушення правил благоустрою. Штраф передбачає від 20 до 80 неоподаткованих мінімумів, це від 300 гривень до 1500 гривень. Подібні акції, каже заступник начальника управління протидії наркозлочинності Головного управління Національної поліції області Віктор Смолич, є складовою у боротьбі з торгівлею наркотиками. Ефективність, звичайно, можливо, вони не настільки ефективно, як ми собі хочемо, однак ми на цьому не зупиняємося. Це попереджувальний, скажімо, такий захід, превентивний. Якщо не замальовувати, ви собі розумієте, їх буде дуже багато. А ми, в свою чергу, після цього проводимо свої заходи, перевіряємо ці інтернет-канали, документуємо і, звичайно, притягуємо до кримінальної відповідальності. Андрій Кузнець лікується в Хмельницькому центрі з допомогою наркозалежним вже 6-й місяць. Життя було дуже важке, якби там бутилки ходив, збирав, таке було, що мені дало лом, ліж би там пити там кусочок тої ковбаски. Це з того, що там сестра все виносила з дому. Потім я постійно підійшов до того, що я її шаги в точністю повторив, так само виносив все з дому, не поважав мати, батька. Те, що я до чого дійшов, що мене забрали в одних трусах на реабілітацію, приїхали. Я весь у крові був побитий, п'яний, накурений, там всякого не употреблявся. І те, що я зараз маю, це переоцінка цінностей пройшла дуже сильно. Морально став набагато кріпший. Андрій Гюмений, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.